27-річний тернополянин Олег Гринда вирішив стати донором кісткового мозку. Для цього він заповнив анкету на сайті реєстру донорів. Отримав на пошті такий конверт. Подивимось, що там. Ми маємо інформацію, яку треба прочитати, потім заповнити всю інформацію про себе. Чоловік підписує згоду на донорство. Ми отримуємо от такі ватні палички. Їх є в комплекті три, і по черзі кожним з них по одній хвилині ми беремо у себе мазок скуреної щоки. Після того, як ми провели таку процедуру і 5 хвилин воно висохло, ми кладемо оцей конверт, на який ми попередньо наклеїли штрих-код, запаковуємо і відправляємо назад за адресою. Після цього ватні палички зі слиною потенційного донора відправляють до лабораторії німецького реєстру донорів. Там проводять аналіз ДНК, результати якого відправляють назад у Тернопіль. Якщо у хворого та донора будуть схожі генотипи, пересадку кісткового мозку робити можна, розповідає співзасновниця фонду Юлія Куць. 4 роки тому жінці також був потрібен донор кісткового мозку. У мене було таке рідкісне захворювання, це апластична анемія. Лікарі повідомили, що в такому випадку необхідно робити трансплантацію кісткового мозку і потрібно шукати донора. Юлія Куць розповіла, як відбувалася її операція. Необхідно вилучити старий орган, так? Кістковий мозок, він такий є, як кров, тільки дещо густіше. І відповідно хірургічним методом його неможливо забрати. Тому в моєму випадку мені давали хіміотерапію, яка по суті вбила мій кістковий мозок. А сама трансплантація, це мені принесли такий пакетик цих чудодійних клітин. І в принципі прийшла медсестра. І просто підключила в вену і те, як переливання крові. Донором кісткового мозку для Юлії був її брат Юрій Гуцалюк. Робиться 4 прокола в тазовій кістці. При цьому втягується, 4 пластири приклеювати. Це не є боляче, це під наркозом, тобто заснув, прокинувся. Співзасновник фонду Роман Куць показує термосумку, в якій переносять клітини кісткового мозку. Обов'язковим атрибутом є термометр, який не тільки вимірює кожних там 4 хвилини, але і записує це все. Чоловік каже, стовбурові клітини впродовж 72 годин потрібно транспортувати при температурі від 2 до 8 градусів. Він має там свій серійний номер, цей контейнер, і ось такі пластини, які перед транспортуванням потребують спеціальної підготовки. Сумка важить до 10 кілограмів, каже Роман Куць. В Україні операції з пересадки кісткового мозку для дорослих поки що не роблять. Дітям таку операцію роблять тільки в одному медзакладі в Києві, розповіла завідувачка онкогематологічного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні Людмила Рудько. Згідно даних за 20-й рік, у нас вперше виявлено хворих 14, із них один хворий потребував трансплантації кісткового мозку, якого ми відправили в Національну дитячу спеціалізовану лікарню, який там проходить лікування і відповідно вже там далі буде йому проводитися трансплантація кісткового мозку. Мирослава Муквич, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.